16 лютого – день, який стане особливим в наших календарях. Бо саме цього дня ми повинні відчути загальнолюдську підтримку та єднання. Для посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз президент оголосив 16 лютого 2022 року Днем Єднання. Звучить державний гімн України. Насправді цей день єднання настав не сьогодні. Це єднання українського народу почалося вже давно, особливо в 2014 році. І тоді єднання ми відчули і брали участь усі разом. І військові, і цивільні, і волонтери, і медики, і добровольці. І завдяки тому єднанню ми зуміли відстояти свою незалежність, зуміли відбити більшу частину території, на яку зазіхав агресор. І вже восьмий рік ми відчуваємо це єднання. Єднання не лише українців, а єднання інших країн і народів, які нас підтримують. Це і країни Європи, і країни світу, які в єдності допомагають і на дипломатичному фронті, і допомогою військовою, озброєнням і іншою. І сьогодні ми вкотре повинні ще раз підставити плече, руку, лікоть один одному, допомагати один одному, розуміти один одного. В цей день потенційної загрози, насправді та загроза вже давно, і не тільки сьогодні, і кожен день я закликаю всіх підтримувати один одного, єднатися і допомагати. Разом ми сила і разом ми переможемо. Слава Україні!